Вітаємо вас в ефірі суботній випуск Полтавських телевізійних новин. До лікаря за угодою. З 2017 року на українців чекає нововведення в медичній реформі. Пацієнт зможе самостійно обирати сімейного лікаря, уклавши з ним договір на один рік. Наскільки це буде ефективним, дізнавалися журналісти Полтавських телевізійних новин. За словами виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун, зміни в медичній галузі розпочнуться із надання послуг лікарів первинної ланки. В планах на наступний рік – обслуговування пацієнтів по-новому. Кожен пацієнт буде вибирати свого лікаря, чи це сімейний лікар, педіатр чи терапевт. І цей лікар буде отримувати напряму фінансування за кожного пацієнта, якого він або вона веде. Новий законопроект передбачає, що фінансування здійснюватиме особлива інстанція – Національна агенція. І вона буде єдиним розпорядником бюджетних асигнувань. Буде прораховано на кожного мешканця, скільки цього ресурсу потрібно буде заплатити. Тобто лікарня не просто буде, що я захотів, там прийшов і все інше. Буде чітко визначено, розроблено критерії оплати, над яким ми зараз займаємося. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що від реформи виграють і медики, і пацієнти, адже вона передбачає якісніше надання медичних послуг. Однак такі речі не є принципово новими, пояснює в коментарі сайту 24 менеджер програми «Громадське здоров'я» Міжнародного фонду відродження Олена Кучерук. І тому необхідно до цього заздалегідь підготувати населення. Це має бути зроблено в такий спосіб, щоб люди були добре поінформовані. Бо зазвичай про те, що потрібно скласти такий договір, дізнаються, коли приходять на плановий візит до лікаря. Не всі полтавці знають про договір між пацієнтом та сімейним лікарем. Дехто вважає таку медичну реформу дієвою та ефективною. Інші думають, що все залишиться, як і раніше. Це було б зручніше, якщо ми так стоїмо черги і... Як поки прийдеш до лікаря, поки поясниш йому ситуацію. А так, я думаю, був би сімейний лікар, який би знав нашу ситуацію, іменно нашої сім'ї повністю, і можна було звернутися в будь-яку минуту і отримати консультацію чи лікування. Здорово, коли вона тобі конкретно назначає час, ти приходиш, не стоїш в черзі, навіть якщо воно буде платне, я думаю, що, мабуть, якісь внески будуть, але як це буде, то я вважаю, що це хорошо, це здорово. Нічого в нашій країні не покращить, не зміниться. Можливо, якість покращиться. Можливо. Може, якість покращиться. Це ж, розумієте, воно зменшиться, набагато лікарів вони зменшаться. Ну, я ж знаю, вже йде скорочення в лікарнях, вже ж менше стало лікарів, медсестер, а зарплата в них не збільшується. Сімейний лікар амбулаторії Микільської сільської ради Полтавського району Віталій Турпідько не знає, чого очікувати від медичної реформи. Адже поки що немає ніяких розпоряджень. Якщо зміни відбудуться, то вони більше підходять для міст, а не сіл. Якщо в амбулаторії вже працює два лікарі, тут вже в нас є певний вибір. Тобто можна, більш кваліфікований лікар зможе отримати більше пацієнтів, бажаючих лікуватися в нього. Інший менше. Тут вже є право якесь вибору. Але в цілому, в сільській місцевості, я вважаю, що це складний шлях цієї реформи. Дане анонсування, воно більш дійсно підходить для міста. Одночасно з медичною реформою з 1 січня наступного року стартує відшкодування громадянам витрат на придбання ліків від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і бронхіальної астми. Лідія Риченко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини. Повернувся із зони АТО військовий капелан Ігор Убойвовк. Там він лікував душі місцевих та бійців молитвою і піснею. Про це поділився з моїми колегами. Нещодавно Ігор Убойвовк приїхав зі Станиці Луганської, де він служив місцевим священником і був наставником для військовослужбовців. Там напередку немає якихось умовностей, тобто не треба ніяких ходити так колами. Дехто розуміє відразу, що ти капелан і священник, до тебе підходять, просять помолитися, дехто підходить, хоче сповідуватись, дехто просто хлопці хочуть поспілкуватися. Але, каже він, були такі моменти, що бентежили його. Зокрема, байдужість мирного населення. Перше моє збентеження було, коли я провів більше часу з цивільними людьми, з місцевим населенням. Тобто їхній світогляд, як вони ставляться. Є люди, які просто вороже налаштовані, є люди, яким просто вони індиферентні, їм байдуже. Просто от їм все одно, українська армія, не українська, просто от, ну, залиште нас в спокої, не чіпайте нас. Крім основної роботи богослужіння, Ігор Убойвовк розповідає, на передовій піднімав дух бійців піснею. При долині,
Да. Одеваемся, короче, в пир. Предупреждение со Славы, короче, работает там, все в укрытии, короче, бронежилет, каски, без паники. Коли я поїхав в АТО, я вивчив декілька пісень, які, до речі, я раніше ніколи не співав, але якось вони отак от прижилися, і дуже солдатам подобаються пісні «Калина». І я співаю «Лицарський хрест» Тартака, хлопці дуже люблять. І взагалі навіть гімн України я співаю під гітару. Капелан Ігор Убивов перебував на сході України упродовж року. Має відзнаку грузинського корпусу, нагороджений медаллю за зразкову службу в АТО. Дихає ліс, пташка на гіллі, пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, пішов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Сьогодні до нас у студію завітала відома журналістка, ініціатор проєкту «Школи Лохвицького земства», наша землячка Ольга Герасим'юк. Вітаю вас. Ольга Володимирівна, декілька слів про сам проект, про його підсумки і про перспективи. Може, я почну із найостаннішої події. Ми щойно в обласній державній адміністрації Полтавській провели прес-конференцію і пройшла експертна рада, де 10 шкіл, чергова партія шкіл, які ми знайшли, описали, дослідили, були визнані пам'ятками. І тепер вони вже перебувають під охороною держави. А тепер, ну, по-перше, дуже вдячна нашій Полтаві за таку підтримку. А по-друге, що я хочу сказати, що цей проєкт – це така неймовірна якась історія, яка змінила наше життя, особливо минулого року, оцього року, який ми проживаємо, тому що ми і самі собі відкрили самих себе. Я маю на увазі, ми полтавці, бо я ж Пирятина, і для мене це мій край, моя столиця. Так і люди на Полтавщині, тому що школи земського, Лохвицького земства – це унікальна, на сьогодні 53 об'єкти, 53 школи розкидані по селах Полтавщини, які, коли ви побачите в ряд, а ми зробили таку виставку, і вона тут в Полтаві скоро буде, то ви зрозумієте всі, це я до нашої аудиторії звертаюся, яке багатство поряд з нами тут знаходилося, і чим ми повинні були пишатися. Це унікальні будови, зроблені у стилі український архітектурний модерн. У такій кількості ніхто не має, як ми, полтавці, такого зодчества. Крім того, це були школи, збудовані для українських дітей, безкоштовні, і в цих школах мали вирости особливі вільні люди, тому що вони так і збудовані були. По селах нашої Полтавщини вони будувалися в найкрасивішому місці, десь на горі або в центрі. Вони світлі, без ламп, там можна знаходитися, вчитися при такому освітленні. Це все думав архітектор Опанас Ластіон, який похований в Миргороді, який дуже багато зробив для цього міста, який помер в рік Голодомору. І ці школи придумала мама Лесі Українки, Олена Пчілка, коли можливо було побудувати щось освітнє, вона запропонувала, давайте зробимо в українському стилі. І тоді, 100 років тому, уявіть собі, це було можливим. І з її колекції вишивок, які вона збирала, архітектор взяв собі візерунки, і ці всі школи, от просто хай кожен у своєму селі піде і подивиться на столітню школу і побачить, якщо вишита школа із цегли вишивка, і шестикутні вікна, і шестикутні двері, та ще й башточка, то це воно. І це наша гордість. Отож, сам проєкт, він діє з 2009 року, але саме у цьому році, 2016, він активізувався. Так. Отож, про його підсумки, як ви вважаєте, от що ви досягли? За оцей рік, я почала це в 2009-му, але політичні обставини, незацікавленість у тому, щоб ми своїм пишалися, воно далося в знаки, просто я ту папку не викинула, залишила. А в цьому році, коли ми з вами переживаємо зовсім зараз інший етап розвитку нашої держави і самі себе інакше почуваємо. І я подумала, що нам дуже важливо буде оце зробити саме зараз, щоб люди, які живуть в наших селах, от на Полтавщині, щоб вони розуміли, що вони не з Радянського Союзу родом, а що вони родом із оцього, із оцієї краси. І ми за цей рік
Мало того, що ми знайшли 53 школи, бо їх більше, ми їх самі шукаємо. Я сідаю в машину разом із своїм партнером Максимом Івановим, він з фотоапаратом, і їздимо по цих всіх лісах, по калюжах, по буграх і шукаємо їх. Ми знайшли 53. Мало того, уже оце сьогодні 10, перед тим 9, уже рахуйте, 19 шкіл отримує захист держави. Мало того, у Миргороді ми вже домовилися, і місцева влада це підтримує, що ми будемо відбудовувати знищену водолікарню. Пам'ятаєте, на пляшках з Миргородської така красива будівля? Це так само наш Ластіон. Її знищили, бо вона була дуже українська. Ми хочемо це відбудувати. Це результат цього року. Мало того, наша сторінка, хто користується інтернетом, нехай знайде школи з Ластіона і туди зайде. Хтось казав, що про архітектуру ніхто не буде читати, бо це не цікаво, але ж це не тільки про архітектуру, це про наше життя з вами. Цю сторінку ми зробили, і вона просто розійшлася. Вона має неймовірну кількість послідовників, френдів, всі її дивляться. Люди почали нам збирати фотографії, архітектори почали шукати для нас кріслюнки і все. Тобто ми за цей рік доказали всім, що якщо ми хочемо щось своє врятувати, зберегти і рухнути його, то для цього просто треба велике бажання. І все, бо ніхто в це не вірив. І нам сьогодні кажуть, а от там є палац такий-то, а там є сад такий-то, а захистіть і це. А я кажу, давайте, ми йдемо з школами, а ви з палацом, а ви з садком пішли разом, ми вам приклад показуємо, давайте, це можливо. Дякую. Оце результат. Дякую вам, Ольга Володимирівна, за те, що ви до нас завітали, що використали ми цей час ваш. Я знаю, спасибі. Що він не безконечний. Я вам бажаю успіхів у реалізації проєкту, а шановним телеглядачам нагадую, що гостем студії сьогодні була відома журналістка, ініціаторка проєкту школи Лохвицького земства Ольга Герасим'юк. Російська Федерація не повертає Україні викрадених дітей. Начальник відділу міжнародного співробітництва управління юстиції в Полтавській області Віталій Чемирис розповів про проблеми галузі міжнародного правового співробітництва у 2016 році. У нас були, наприклад, випадки, коли ми повертали дітей, вивезених незаконно з України, повертали з Мексики, то в Російській Федерації з цим є проблеми. До конвенції вони зробили своє таке доповнення у вигляді служби по медіації, яка по суті зводить до того, що ці діти, які незаконно були вивезені з України, в тому числі з тимчасово окупованих територій, вона зводить шанси їх повернення майже до нуля. У першій міській лікарні Кременчука жителів лікуватимуть у новому реанімаційному відділенні. А для військових Нацгвардії у місті будують новий корпус. Дітям з особливими потребами Гадяцької спеціалізованої школи подарували гусеничний підйомник. Про це у дайджесті подій з регіонів області. Кременчук у першій міській лікарні відремонтували реанімаційне відділення і замінили інвентар та оздоблювальні матеріали. На це витратили з міського бюджету майже 3 мільйони гривень. Для реанімаційного відділення придбали сучасний дороговартісний апарат штучної вентиляції легенів. Це підвищить шанси хворих на одужання. Відділення є базовим для лікування ускладнень від грипу та ГРВІ. Відділення відремонтоване, відділення тепер відповідає всім сучасним вимогам і санітарно-епідеміологічним, і вимогам з точки зору технічних і маршруту пацієнта. Тобто всі необхідні вимоги, які є у Міністерства охорони здоров'я, до таких відділень, до реанімаційних блоків, блоків анестезії, анестезіології, вони всі виконані. У Кременчуці на території військової частини 3059 Національної гвардії України триває будівництво сучасного корпусу для військових. Роботи виконали за кошти міського бюджету. У триповерхівці збудують спортзал, тир, адмінкабінет та казарми. Все для комфортного перебування військових. Гадяч. Дітям з особливими потребами спеціалізованої школи номер 4 подарували гусеничний підйомник. В цьому навчальному закладі здобувають освіту 8 учнів інклюзивної форми навчання. Такий підйомник – єдиний у загальноосвітніх навчальних закладах області. Його вважають одним з найбільш компактних і легких для переміщення інваліда-візочника по сходах. Коштує він 120 тисяч гривень. Матеріали підготовлено за повідомленнями прес-служб.
Більше 30 тисяч гривень віддала телефонним шахраям жителька Кременчука. Жінка сподівалася отримати авто, про виграш якого їй написали в СМС. Як не потрапити на гачок шахраїв, дивіться у наступному сюжеті. Вітаємо вас, на ваш номер випав приз авто Kia Ceed. Інформація за телефонами. Жінка перетелефонувала за вказаними номерами. Там їй повідомили, що отримати авто вона зможе, коли сплатить податок. Проплатила, і потім мені прийшла смс-ка о том, що мені гроші зайдуть 5 декабря, 12 часов, в розмірі, в якому еквівалент денежний від автомобіля. Скільки всього грошей потратили? 32 тисячі з копійками. Своє обличчя постраждала приховує. Каже, соромно їй, як економісту за освітою, бути жертвою телефонних шахраїв. Сайт ошуканців продовжує працювати. Вони підлаштовуються під існуючі акції мобільних операторів і автосалонів. Спочатку в поліцію Кременчука зверталося по 2-3 жертви в день. Зараз реєструють кілька на тиждень. Діють ці сайти не в Полтавській області. На сьогодні вони діють більше в містах-мільйонниках, таких як місто Київ, місто Дніпро та Харків. Гроші з жертв вимагають, поки ті не зрозуміють, що це обман. Рекорд Полтавської області – 60 тисяч. Їм говорять перерахувати кошти. Спочатку там 1% від вартості транспортного засобу, потім говорять, коли перераховані вже кошти, наприклад, там 2-3 тисячі гривень. Потім говорять, що потрібно перерахувати кошти на оформлення документів, потім на оформлення страховки. Оцей весь маховик, він крутиться до тих пір, поки людина йде на ті пропозиції, піддається тим пропозиціям, які їй диктують по телефону. Не потрапити під вплив шахраїв психологу Олені Дем'янік допомогло критичне мислення. Його і радить застосовувати українцям, коли вони щось виграють. Почему именно я попал в разряд этих счастливчиков? Почему именно меня выбрали из, там, скажем, из большого количества людей? А второе, что нужно сделать, это подумать, а что я делал вообще для того, чтобы попасть, скажем так, в счастливчики в кавычках, да? Где я принимал участие? Шахрайство по телефону та в інтернеті посідає друге місце серед усіх злочинів, каже речник обласної поліції Юрій Сулаєв. На Полтавщині цьогоріч зареєстрували близько 2 тисяч заяв від постраждалих. Слов'янському клубу, організації, яка об'єднує інтелігенцію Полтави, днями виповнилося 25 років. Ця дата збігається із річницею з дня смерті першого президента і засновника клубу Лариси Безобразової та письменника Леоніда Образова. На вечорі побували і наші кореспонденти. Чверть віку тому все починалося з ідеї об'єднати освічених творчих людей, знайомитися зі здобутками одне одного, мандрувати. До клубу увійшли викладачі вишів, художники, письменники, лікарі, журналісти. Збираються вони раз на місяць, готують творчу чи наукову програму, влітку часто виїжджають на природу. Ми знайомимося з культурою нашого народу, знайомимося з видатними діячами науки, письменства, живопису Полтавщини. У нас творчі вечори проходять певних людей, членів клубу і не членів клубу. Постать полтавського письменника Леоніда Образова, століття з дня народження якого виповнюється також у грудні, для членів клубу знаменна. Деякий час письменник і журналіст працював на обласному радіо. Саме там із ним познайомилася Віра Чазова. Пригадує, суворий був чоловік, стриманий, однак добрий, вмів пожартувати і співчутливо підтримати у скруті. 2 роки, як відійшла у вічність, Лариса Безобразова – одна із засновників і незмінна протягом понад 20 років президент Слов'янського клубу. Члени об'єднання намагаються виконувати її заповіт, зберігаючи шляхетну інтелектуальну атмосферу зібрання. Нам здається, що Лариса Леонідівна нам просто всіх допомагає, благословляє, надихає. І ми намагаємося виконати все, що вона залишила нам в своєму заповіті. Є незамінні люди, і, к сожалению, наш клуб нуждається в такому чоловіку. Вот. Ми ще в своїй среді його недовоспитали, чекаємо. Хоча у нас прекрасний президент і зараз, але той сили, той волі, того упорства, того життєлюбя, к сожалению, ми лишені. Ми як діти, потерявши батьків.
Подарувати свою творчість прийшли друзі і постійні партнери Слов'янського клубу – актори, артисти, музиканти, ті, хто особисто знав Ларису Безобразову. Крок до успіху. У Полтаві відзначили юних призерів міжнародних та всеукраїнських конкурсів. На нагородженні вихованців гуртків у міському центрі позашкільної освіти побували й мої колеги. Валерія Линник займається професійно вокалом 9-й рік. За цей час дівчина стала лауреатом всеукраїнських і міжнародних фестивалів, а за останні 4 місяці виборола 5 нагород різного рівня. Говорить, до успіху треба прагнути. Знайти в собі ту ціль, потрібно її досягати. Можливо, не так швидко, але почати з малого, а потім вже поступово переходити до більш досягнень. Полтавський міський центр позашкільної освіти на святі «Крок до успіху» нагородив 43 своїх вихованці. Це і танцювальні колективи, це і спортсмени, борці, зокрема, це і декоративно-ужиткове мистецтво, це і мала академія наук, це туристи. Серед нагороджених Арсен Позоян, призер області з вільної боротьби. У цей вид спорту прийшов завдяки батькові і, каже, досяг успіху. Понад 70, мабуть, грамот десь і понад 30 медалей. Найскладніше це те, що коли ти на соревнованнях побіждаєш, а потім ти борешся за перше місце і ти програєш. Оксана Дзюбан – керівник колективу спортивно-бального танцю «Естрадес». Навчає хореографії майже 70 дітей різного віку. Розповідає, танцями займатися не просто, але це загартовує тіло і дух. Головне – не опускати руки. Прийти в зал, вислухати керівника, вислухати недоліки, зробити якісь висновки, провести роботу над помилками, піти і доказати, що ти кращий. Діти отримали грамоти, медалі та фотоальбоми. Також відзначили 12 педагогів за підготовку вихованців. Нагадаю, Полтавський міський центр позашкільної освіти проводить нагородження своїх вихованців із 2014 року. Лілія Пархоменко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Глечики, картини, кошики, вишивка. 30 майстрів народного мистецтва з області презентували у Полтаві свої творчі роботи. На різдвяному вернісажі побували і наші журналісти Юлія Кравець та Микола Янко. Віра Гордійська вишиває з дитинства. Її роботи є в Італії, Франції, Канаді та Сполучених Штатах. Розповідає, свою справу передала й доньці. Я родилася з голкою в руках. У мене бабуся вишивала дуже гарно в кустарі, раніше були такі об'єднання вишивальниць. І вона мене навчила, але життя так склалося, що я стала вчителькою української мови, літератури, зошити було дуже багато перевіряти. Я не вишивала, а коли пішла на пенсію, зайнялася улюбленою справою. Конус виконаний із лози, виплетений, ось його трошки видно, а потім украшений вже, ну, хто як може. Катерина Федоренко лозоплетінням займається майже 20 років. Каже, лоза – її робота, а все інше – захоплення. Мутанка – це таке для душі більше. Воно якусь енергетику таку несе добру. І хотілося б спробувати, знаєте, може це і негативна риса характеру, але я всеядна. Мені просто хочеться попробувати, чи зможу я. Дощечки Тетяни Прокоф'євої унікальні тим, що виконані лише ножем. Жінка працює тільки з твердими породами дерев. Вона – учениця народного різб'яра Віктора Фурманова. Я вирізаю по буку, саме тяжеле дерево. Ріжу тільки ножом. Він навчив мене ножом, я ножом ріжу, тільки ножом і все. На різдвяний вернісаж свої творчі роботи до Полтави привезли 30 кращих майстрів. Виставка традиційна і проводять її майстри народного мистецтва щороку. Тут є роботи запішні, вон брелі якраз там, розписи Ані Матвієнко із Котельви, ветенанки Тетяни Ваценко із Полтави, наша чудова вишивка. Тут родини заборів. Виставку майстрів народного мистецтва України можна переглянути в обласній бібліотеці протягом місяця. Юлія Кравець, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини. На цьому суботній випуск новин завершено. Як завжди, вам зичу добра та гарного настрою. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода з проясненням. Вночі місцями слабкий сніг, вдень без суттєвих опадів, на дорогах ожеледиця.
Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі -2-7, а в день від 0 до 5 градусів морозу. У Полтаві вночі 4-6, нижче нуля, а в день -1-3.